Ну, знаєте, справа в тому, якщо говорити взагалі про те, що сталося останні декілька днів, то я хочу зазначити, що Сполучені Штати говорили і наголошували українській владі про проблемність існування цих телеканалів як каналів дезінформації вже давно. І ця дискусія відбувалася і питання в тому, що це сталося саме зараз. Ну, напевно, все-таки можливо і правда, що завдячуючи Байдену, тому що здається, що президент Зеленський намагається знайти шляхи для тіснішої співпраці із Сполученими Штатами. І настав той момент, коли він хоче продемонструвати, що він виконує зобов'язання, які він дав українському народу перш за все. Давайте згадаємо позавчорашній дзвінок державного секретаря Блінкена до міністра закордонних справ Кулеби. Йшлося не лише про співпрацю, про допомогу Сполучених Штатів, про надання зброї. Йшлося також про питання корупції і реформ, і виконання владою України зобов'язань, які вона дала українському народу. Тому я думаю, що ці кроки все ж таки в якійсь мірі пов'язані, але наголошували про це вже давно. І як ми знаємо, що президент пан Медведчук, як і інші, є в списку так званих людей, які пов'язані з Росією в санкційному списку Сполучених Штатів. До пана Романа зараз запитання. Дивимося іноді чисто з професійної точки зору, що говорять зараз в Росії. Мені здається, що останнє рішення президента нашого українського Ради нацбезпеки та оборони поставило доволі незручну позицію російські медіа. З одного боку, вони мають замовчувати те, що вони б'ють людей на вулиці, які є прихильниками Навального, і якимось чином приховувати цю інформацію у своїх медіа. А з іншого боку, в іншій частині умовно кожного ток-шоу вони мають говорити про те, яка погана Україна, як тут просто утискають медіа, розтоптали свободу слова і так далі, тому подібне. Яка позиція ваша з цього приводу, що відбувається? Як ви думаєте, наскільки це може вдарити по амбіціям Росії у нашій державі? Зрозуміло, що це рішення значно послаблює політичний вплив Росії в Україні. Вони занепокоєні цим. Всі тут обурені, скаржаться на порушення прав людини, свободи слова і взагалі будуть жалітися на нас в ОБСЄ. Але що стосується слів президента, які ви навели трошечки вище, хочеться зазначити одне. Ми, як виборці, як громадяни, маємо робити аналіз не словам, а діям. І насправді це перша така дуже потужна дія з боку діючої української влади, яка реально нанесла страшний вдар по російській пропаганді в Україні. І вони тут засмучені через це. Тому що, так, з одного боку, їм зараз дуже класно розповідати росіянам про те, що у нас там закрили медведчуківські помийки. Але з іншого боку, дійсно, кейс Навального, він таким чином якби перебивається. Але ж, знову ж таки, на росіян, ну, це ж сильно вже не впливає, бо їх просто перегодували Україною. І вони знають, що ми дуже погані, ми дуже якісь такі злі, у нас насильницька українізація. І чогось ті, хто жаліється на це в Україні, говорять виключно російською. Не знаю чого. Мабуть, недоукраїнізовували їх. Пане Романе, я от ще хотів уточнення таке з приводу, ну, ваша позиція. Ми розуміємо, що там зазирнути в голову президенту Росії доволі складно, зрозуміти його тим паче. Але як ви гадаєте, оці події навколо Навального, які, ну, насправді відбуваються, і ця інформаційна хвиля, навіть з тим фільмом, який вже за 100 мільйонів перетнув позначку, створює багато антирейтингу російській владі всередині держави. Як ви гадаєте, чи є ймовірність того, що Росія почне більше займатися внутрішніми проблемами і, знаєте, на заході України є така приказка, кинеться того ровера, і їй Україна вже буде не цікава? Ні, вони від нас ніколи не відстануть, і треба розуміти, що ця справа Навального, вона вже вирішена всередині Російської Федерації. Він за ґратами, а люди, які його підтримували, не в автозаках, навіть досі. Бо проблема в Росії, не вистачає камери. От якось вони думають, як це вирішити. Я нагадаю, що оці слова президента, які ви наводили, про те, що ми знаємо про об'єми кешу на
всі телеканали, на партію. Вони були сказані 31 серпня 2019 року. Так ось, рівно за тиждень фактично, на першому публічному майданчику, де виступав Путін, він дав попередження Зеленському, що не чіпай Віктора Володимировича, моєго кума Медведчука. І це був Східний економічний форум у Владивостоці. І туди приїжджав Медведчук. І питали якраз Путіна про це, про те, що ось наш новий президент начебто може піти по колії, яку зробив до цього кривавий Порошенко, а зараз вже кривавий Зеленський. І це цікаво, тому що після цих слів до дій дійсно пройшов цілий рік. І наразі ми маємо дії, і це круто, звичайно. Буду відпускати пана Романа. Ще коротке запитання пані Мирославі, яка знаходиться зараз в Сполучених Штатах Америки. Ми всі зараз бачимо, що все ж таки прихід Байдена десь радикалізує позицію Сполучених Штатів Америки саме стосовно України. Хоча ми не можемо сказати, що там Трамп не звертав увагу на нашу державу, чи адміністрація Трампа, не особисто сам президент Сполучених Штатів. Я хочу вас запитати про ще один важливий крок. Заборонивши показ трьох проросійських каналів у нашій державі, представники влади пішли далі, і вони звернулися до адміністрації, так розумію, Ютубу, з пропозицією заборонити і знести канали просто цим трьом телеканалам у мережі Ютуб, де їх продовжують дивитися дуже багато людей. Враховуючи, що минулого тижня заборонили канал Дубінську, якого США ввело під санкції, наскільки ви гадаєте, наскільки це ймовірно, що і будуть прикривати відверто російсько пропаганда орієнтований Ютуб в Україні? Отак я хотів сформувати це. Давайте я скажу перше, що не можна казати, що про якусь радикалізацію, треба говорити про каталізацію, насправді. Ми знаємо, що адміністрація Байдена лише заступає нас за свої обов'язки. Ще не всі особи, які номіновані, є затверджені на посадах. Вони лише зараз будуть заходити на посади і насправді починати формувати якусь стратегічну політику. Стратегічну політику, яка буде стосуватися не лише України, а буде стосуватися Росії і буде стосуватися регіону. Так що ці кроки, які ми сьогодні бачимо, це насправді більш за все каталізатор і бажання української сторони знайти оці точки дотику, точки співпраці і відчуття, що насправді адміністрація Байдена буде уважно стежити за подіями в Україні, буде уважно стежити за політикою в Україні, розраховувати на Україну як на стратегічного партнера, а якщо розраховувати на Україну як стратегічного партнера, це означає, що Україна має відповідати тим нормам і зобов'язанням, які бере на себе стратегічний партнер. Отже, це важливо. Ви хотіли щось сказати? Ви продовжуйте, ми ще вам один уривок хочемо дати послухати. Про Ютуб ви не відповіли. Звичайно. А щодо Ютуба? До Ютуба я ж зараз дійду. Значить, справа в тому, що питання дезінформації в Сполучених Штатах розглядається дуже серйозно. Є спеціальні відомства і навіть спеціальне відомство в Державному департаменті, яке займається саме питаннями таких радикальних каналів, радикальних дезінформаційних каналів в соціальних мережах. Тому ця робота щодо можливого прикриття екстремізму в соціальних мережах, вона ведеться вже давно. Так що це, в принципі, паралельні кроки, якщо українська влада таки зробила також такий крок. Я знаю, що ведуться ці дискусії з керівництвом Ютубу, так що швидше за все будуть якісь рішення. В інтерв'ю американському телеканалу HBO президент Зеленський, це вже останнє запитання до пані Мирослави, і переходимо до дискусії у студії, президент Зеленський сказав, що в нього є питання до Байдена, чому Україна досі не в НАТО. І тут багато політичних експертів почали десь казати, це не професійно взагалі так говорити, не дипломатична мова і так далі, тому подібне. Як в Сполучених Штатах Америки сприйняли цю цитату Зеленського? Швидше позитивно чи швидше негативно?
Ну, насправді, також здивуванням. Насправді, він, знаєте, є таке поняття, що бачу, то співаю. Тобто, він, в принципі, з таким чином задекларував бажання України, таке чітке, міцне бажання його адміністрації, що Україна має бути у НАТО. З іншого боку, ці питання він, справді, мав би задавати власній адміністрації. Тому що ті кроки, для того, щоб бути членом НАТО, я не буду пояснювати, Україна має зробити дуже багато домашньої роботи, щоб це сталося. І насправді давайте згадаємо, що в 2008 році Україна була готова до приєднання до ПДЧ. Тоді Юлія Володимирівна Тимошенко організувала референдум, і цей процес, ну і зрозуміло, що наші французькі і німецькі партнери України не були готові до ближчої співпраці з Україною, хоча адміністрація тоді Буша дуже активно лобіювала це питання. Цього не сталося тоді. Значить, це відбулася якась співпраця в часи Порошенка. Сьогодні президент Зеленський мав би дивитися, хто у нього є міністром оборони України. Все-таки так само він за це відповідає. І для того, щоб ця співпраця була з Пентагоном якісна, і для того, щоб ця співпраця була якісна з НАТО. І, можливо, таки треба буде настоювати на тому, щоб Україна змогла приєднатися до ПДЧ і, можливо, говорити про вступ України у НАТО вже в цей період часу. І саме про це, на цьому треба наголошувати. Просто декларувати і задавати запитання цього не те, що недостатньо. Це інколи виглядає непрофесійно і amateur, таке є слово англійською мовою.